Щоб піднятися на оглядову вежу, потрібно менше 5 хвилин. Там на 36-метровій висоті відкривається вигляд на старе і нове місто. Теребовлянська ратуша, вона збудована в 1869 році за правління Австро-Угорської імперії. На першому поверсі містилася шестикласна школа, а на другому засідала рада, тобто бургомістер був, це той самий мер, і радні, тобто депутати. І тобто ця будівля повністю слугувала як адмінбудинок. А вежа, її збудували в 1900-х роках. І вона, власне, була синхронно збудована з пожежною станцією, яка до сьогодні діє за вежею. Степан Зелінський каже, вежу, зокрема оглядовий майданчик, відновлювали більше 3 років. Вежа була, оглядовий майданчик також був, але він був в жахливому стані. Сходи були прогнивши і стінки були в аварійному стані. На відкриття оновленого оглядового майданчика прийшли жителі Теребовлі. Один із них – Володимир Возняк. Там нічого не було, просто була ратуша, а зараз так красиво, гарно оформлено. На відкритті також туристи. Це Катерина Платонова разом зі своїм хлопцем. Вони приїхали з Києва. Ілля закінчив університет, отримав магістра. Я йому роблю такий невеличкий подарунок – подорож. Я зателефонувала в туристичний центр. Степан запросив нас сюди. Про ратушу нічого не знаємо, тільки те, що тут буде відкриття оглядового майданчика. Площадки. Перед відреставрованими сходами, які ведуть на оглядовий майданчик ратуші, на стіні годинник, який висів на ратуші понад 50 років. Його виготовив місцевий майстер Анатолій Чайко разом зі своїм сином Олександром. Помагав циферблат випилювати ці цифри. Ці цифри з ебоніту, такий матеріал, а стрілки алюмінієві він сам виготовляв. Хотів лишити пам'ятку, щоб лишилося для міста. І таким способом получився один, потім на пошті другий, це він робив. І ще третій він не вспів зробити, там є. Біля годинника розмістили стенди із інформацією про годинникаря та інструменти, які він виготовляв із металу. Секретар Теребовлянської міської ради Володимир Довгань каже, зараз будівля ратуші перебуває на балансі туристично-інформаційного центру. Починаючи з 2019 року, 2020 і цього року, всі ремонтні роботи завершені, загальна сума кошторису становить 3 мільйони гривень. Це внутрішні роботи, зовнішні роботи і облаштування самого льодового майданчика. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.